День шостий. Блаженні чистим серцем, бо вони побачать Бога. Матвія 5:8. Подібно як чистота є протилежністю нечистоті, так чистота серця є протилежності нечистоті серця. Серце є джерелом вчинків і намірів людини. Христос голосить: знутра, бо серця людини виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, вбивство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, бундючість, безглуздя. Уся ця погань виходить ізнутра, оскверняє людину. Марка 7, 21-23. Бог дав людині розум, свобідну волю, а згідно вчення Ісуса Христа людині дані середники для очищення серця, покаяння, молитва, сльози, щоденний іспит совісті, боротьба із гордістю та самолюбством, вчинки милосердя та постійні призивання Бога на допомогу у цій важкій боротьбі. Чисті серцем побачать Бога не тільки в майбутньому житті, але й в дочасному. Таку високу нагороду вони отримують задля чистоти серця. Нечистота серця захоплює людину почуттям покарання, і з цього випливає страх. Але куди втекти від Божого правосуддя? Від нього не втечеш. Трапляються і випадки самогубства, коли людина тікає від Бога. Але ж потрібно бігти не від Бога, а до Бога. Покаяння не віднімається від людини ніколи, бо розкаяний розбійник Дизма на хресті був не тільки пробачений, але й увійшов у Царство Небесне. На запрошення Олександрійського патріарха екзорцисти зі всього Єгипту молилися перед статуями, щоб вигнати із них злих духів. Всі статуї порозбивалися самі собою, а злі духи повтікали. Це була очевидна сила молитви. Одна статуя продовжила вперто стояти, а зло гніздилося в ній. Екзорцисти були безсилі. На запрошення патріарха прибув святий Спиридон. Його молитва була настільки сильною, що як тільки він ступив з корабля на берег, то статуя сама собою розсипалась, і демони повтікали з міста Олександрії, Єгипет. Патріарх впевнив мешканців, що це прибув до них святий Спиридон. Його слова підтвердилися приходом святого Спиридона. Чистота серця святого Спиридона стала також джерелом дару воскресіння із мертвих. Святий Спиридон одного разу повертався із царського палацу і зустрів біля свого дому жінку, яка очікувала його приходу. Це була жінка солдата-чужинця. Вона тримала в обіймах мертву дитину. Кинувшись з ноги святому Спиридону, жінка просила її пожаліти. Присутній там диякон Артемидон просив Спиридона промовити те саме, що свого часу сказав Христос: «Таліта кум», тобто: «Дівчино, кажу тобі, встань!» Зрошуючи землю сльозами, святий Спиридон ревно молився, і разом з молитвою сталося чудо. Душа дитини повернулася в тіло, і дитина заплакала. Подібно як молитва пророка Ілі повернула до життя дитину вдовою Сарепти Сидонської, так і тепер святий Спиридон воскресив дитину цієї жінки-чужинки. Коли впечала на матір, почула плач дитини, то з цієї радості від пережитого стресу сама померла. Потрясіння, яке пережив Спиридон від цих подій, змусило його знов запитати диякона Артемидону, що робити, бо тепер, коли матір померла, дитина залишилась сиротою. Диякон Артемидор нагадав Спиридону про те, як він зцілив імператора і просив його воскресити і цю жінку, адже бідні мають більшу потребу у зцілення задля своєї бідності. Приступивши ближче до мертвої жінки, Спиридон так ревно молився, що дух жінки негайно повернувся її тіло. Святий Спиридон присутністю багатьох воскресив цю жінку і її дитину в місті Антіохії. Виявивши чистоту свого серця, бо лише ті,
що бачать Бога, можуть творити такі чуда.